Не ухвалювати закон про працю сьогодні вимагали від парламенту на Луганщині. У Лисичанську, Кремінній і Сватовому обурені робітники підприємств навіть вийшли на протест. Акцію організували профспілки. На одному із мітингів побували мої колеги. Луганська область, Сватове. Колись тут розривалися снаряди на складах, а тепер соціальне напруження на межі вибуху. Люди вийшли на акцію протесту через новий законопроект про працю, який Кабмін вніс на розгляд парламенту. Вони пробували в верхах працювати на хімкомбінаті. Працювати. Ми не сидимо по кабінетах, ми працюємо. От хоча б один чиновник спробував ходити на хімкомбінаті до 60 років на роботу. Ми захищаємо свій профсоюз. Тому що він захищає нас, наші права. Згідно з цим законопроектом, майже всі права матиме працедавець. Натомість робітник втрачає головне – юридичні механізми захисту себе у судах. Організатор акції протесту – Федерація профспілок Луганської області. Цим законом розрішається не приймати на роботу беременних, або наоборот, їх увольняти, беременних жінок або жінок з дітьми. Уменьшається кількість оплати за сверхурочної в 5 разів. Обирається індексація оплати труда. Крім Сватового, акції протесту відбулись і в інших великих містах. Містах Луганщини, Лисичанську та Кремінній. Люди бояться, що опиняться в статусі заробітчан, але й з значно нижчими зарплатами і на батьківщині. Роботник не має права, я взагалі не знаю, вони там взагалі нічого не мають права. Хазяїн рішає, оштрафувати, допустимо, от він приходить і говорить, так, вся сміна сьогодні оштрафована на 4 часа. Можна на гроші, може на часи, тобто вони безплатно, повинні відпрацювати ці 4 часа. Не об'ясняється, чому, по якій причині. Те ж саме можна уволити. І можна уволити не просто одного чоловіка, а просто, от ви мені не нравитесь. Лідери профспілок вважають, якщо законопроект Кабміну буде проголосовано без змін, це призведе до погіршення ситуації на ринку праці та зростання трудової міграції України ЄС. Це не законопроект, це дійсно рабовладельческий кодекс, який повністю видавить робочий клас із країни. Наші люди просто почнуть ще швидше убігати, тому що в той же Польщі рівень соціальних гарантій для працюючих на своїх підприємствах, по сравнению з нашими, вище, і вони будуть ще більше піднімати соціальні стандарти. Куди дінеться наш працюючий чоловік? Звісно, він їде в Польщу. Германія відкриває з апреля, з марта цього року, скажімо так, трудові ворота для всіх українців. Тож представники профспілок звертаються до всіх політичних сил не допустити ухвалення цього законопроекту. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер», Луганська область.